Вітаю на уроці математики. Розгортаємо наші підручники на сторінці 103. Номер 166. Будемо будувати схемки до задач, а також розв'язувати їх. Задача номер 1. Купили 4 кг печива по 8 гривень 20 копійок за кілограм і 3 кг цукерок. За всю покупку сплатили 71 гривню 35 копійок. Скільки коштує 1 кілограм цукерку? Тож, будуємо собі схему. Що ж нам відомо, що купили 4 кілограми печива по 8 гривень 20 копійок за 1 кілограм. Тобто 1 кілограм коштує 8 гривень 20 копійок. І скільки таких кілограмів придбали? Так, 4. 4. Що ж нам відомо далі? І 3 кілограми цукерок. Відомо нам, скільки заплатили за 1 кілограм цукерок? Невідомо. Тому 1 кілограм цукерок ми не знаємо, скільки коштує. Проте знаємо, що купили 3 таких кілограми. І відомо нам також, що за всю покупку, тобто за цукерки і за печиво, заплатили 71 гривню 35 копійок. І маємо запитання, скільки коштує 1 кілограм цукерок. Ми вже зазначили це запитання ось тут у вигляді знаку питання. Отже, що ми можемо зробити? Найперше, ми маємо так всього, і знаємо, що купили 4 кілограми печива, так? Печива по 8 гривень 20 копійок. Можемо дізнатися, скільки коштує ось це все печиво? Можемо, звичайно. Для чого нам це потрібно? Потім ми від всієї суми заберемо печиво і дізнаємось, скільки заплатили за цукерочки. І пізніше вже зможемо дізнатися, скільки ж коштує 1 кілограм цукерочок. Отож, перша дія. 8 гривень 20 копійок множимо на 4. А чи 1 кілограм коштує 8,20? Так, і таких кілограм у нас 4. І це дорівнює 32 гривні 80 копійок. Що ми дізналися? Коштує так, печиво. Наступне. Тепер від всього, від всієї суми, яку заплатили за цю покупку, якщо ми заберемо те, що заплатили за печиво, залишиться у нас, скільки заплатили за цукерки. Тобто від 71 гривні 81 гривні 35 копійок. Віднімаємо 32 гривні 80 копійок та отримуємо 38 гривень 55 копійок. Заплатили за цукерочки. Якщо ми зазначали в скетці те, що ми дізнались, тут ми дізнались, скільки коштує печиво, так. Тепер ми дізнались, скільки коштують цукерочки. І маємо, знову ж таки, відоме ціле, так, відому кількість разів і невідому частинку. Для того, щоб знайти невідому частинку, ми собі ціле 38 гривень 55 копійочок ділимо на 3 і таким чином дізнаємось ціну 1 кілограму цукерчу. Це є 12 гривень 85 копійочок. Дуже дешеві цукерки, правда ж? І готові ми написати відповідь, скільки коштує 1 кілограм цукерок. Відповідь. 1 кілограм цукерок коштує
12 гривень. Далі перевертаємо наші підручники на сторіночку 104 і маємо там другу задачу. Автомобіль за 3 дні пройшов 1295 кілометрів. До того ж, за перші 2 дні він пройшов 837 кілометрів. Скільки кілометрів пройшов автомобіль кожного з 3 днів, якщо першого дня він пройшов на 93 кілометри більше, ніж другого? Отже, за 3 дні автомобіль пройшов 1295 кілометрів. Малюємо собі величезну схемку, адже там ми вмістимо усі 3 дні. І зазначаємо, що за 3 дні автомобіль проїхав 1295 кілометрів. До того ж, за перші 2 дні він пройшов 837 кілометрів. Тобто десь ми залишимо собі тут третій день, так? Тому що нам зараз вказано за перші 2 дні, тобто тут буде у нас третій день. А за перші 2 дні, тобто за перший і другий раз, він пройшов 837 кілометрів. Скільки кілометрів пройшов автомобіль кожного з днів, якщо першого дня він пройшов на 93 кілометри більше, ніж другого? Чи це означає, що для першого дня в нас буде більша схемочка? Наскільки більша? На 93, так? Тобто ми також не знаємо, звісно, скільки він пройшов першого дня, але знаємо, що на якусь частинку на 93 більше, ніж другого дня. І нам потрібно знайти, скільки кілометрів він проїжджав кожного дня окремо. Так? Що ж ми можемо тут зробити? Вже бачимо, що можемо одразу дізнатися, скільки автомобіль проїхав третього дня, правда ж? Тому що маємо ми всього, так, скільки за 3 дні він пройшов. І якщо ми затулили ось цю частинку, а вона в нас відома, за перші 2 дні він проїхав 837 кілометрів. Якщо ми від усього віднімемо зараз 837 кілометрів, тобто від всього заберемо 2 дні, залишиться що третій день. Тому ми собі і виконаємо цю дію. 1295 мінус 837 дорівнює 458 кілометрів. Автомобіль проїхав третього дня. Зрозуміли, чому так? Від всього ми забрали перші 2 дні і залишився третій. Що ж нам робити далі? Маємо третій день, так? Тепер нам потрібно би було знайти перший та другий. Якщо б у нас не було ось цієї частиночки 93, що не 93 кілометри, більше він пройшов першого дня, ми б могли 837 розділити на дві рівні частинки, правда? І отримали б там перший і другий день. Але ми знаємо, що ці частинки не рівні, адже ця перша частиночка, тобто першого дня, на 93 більше. Що ж нам зробити? Ми собі забираємо зараз те, що нам заважає виконати. Тобто забираємо поки що від 837 93. І що в нас залишиться? Ніби дві рівні частинки, так? Перший день і другий день без ось цього 93, так? Дорівнює 744 кілометри. За 2 дні, так? І тепер що тих 744 ми можемо розділити на 2? І таким чином дізнаємося, скільки він проїхав якого? Першого чи другого дня? Вірно, другого дня, адже першого він проїхав на 93 більше.
744 розділити на 2, дорівнює 372 кілометри. Автомобіль проїхав другого дня. А далі дуже просто, адже якщо другого дня він проїхав 372 кілометри, а першого на 93 кілометри більше. 372 додати 93. І таким чином ми знайшли, скільки кілометрів автомобіль проїхав першого дня. І готові записати відповідь. Отже, скільки кілометрів пройшов автомобіль кожного з трьох днів? Першого дня. Автомобіль проїхав 465 кілометрів. Другого 372 кілометри. А третього 58 кілометрів. І, звісно, що ви можете перевірити, чи правильно ми виконали обчислення, таким чином додати перший, другий та третій день і отримаєте ось це число 1295 кілометрів, тобто скільки автомобіль проїхав за три дні. На домашнє завдання вам потрібно буде виконати номер 178 на сторінці 109. Там потрібно буде знайти значення виразів. Я вам дякую за вашу уважність, за те, що ви сумлінно переглядаєте відео та виконуєте ваші домашні завдання. І прощаюсь з вами до наступних зустрічей. Па-па!